В Україні дозволили множинне громадянство, але з умовами і з винятками. Верховна Рада сьогодні остаточно ухвалила відповідний закон. Він, за задумом авторів, допоможе забезпечити умови для повернення громадян, які вимушено покинули Україну через війну, а також для збереження ними громадянства. Окрім того, новий закон розширить можливості для набуття українського громадянства для деяких категорій іноземців і людей без громадянства. Але закон забороняє множинність громадянства щодо тих осіб, які мають громадянство Росії або держави, яка не визнає територіальну цілісність та суверенітет України.